Щойно ви побачили відео про одночасне вбивство двох українських відомих діячів. Але це фейк. Історики називають це терміном «додаткова віктимізація». Підписуйтесь, а я розповім, що ж було насправді. У листопаді 1937 року в урочищі Сандармох розстріляли 1111 в'язнів. Серед них Лесь Курбас, Валер'ян Поліщук, Микола Куліш, Валер'ян Підмогильний. Перед розстрілом в'язень проходив через три кімнати. У першій його обшукували і забирали одяг, у другій його зв'язували, а у третій оглушували довбнею по голові. Непритомних клали у вантажівки по 40 людей і везли на полігон. А вже на полігоні кидали у яму. У ямі на людину чекав майор Матвєєв, який і стріляв особисто кожному в потилицю. За день він убивав 250-300 людей. Куль вистачило на всіх. Більше деталей у моєму телеграм-каналі «Іронічно».